Чапліну приблизно 3 роки. Пес пережив ампутацію кінцівки. Знайшли травмовану тварину в Корабельному районі Миколаєва. Оперували в Одесі, говорить волонтерка Аліна. Сьогодні на песику краватка-метелик в кольорах українського прапора. А директором виставки його жартома називають, бо приковує до себе увагу відвідувачів, пояснює Аліна. Пес почуває себе набагато краще без тої лапи, бігає, капає, живе звичайним життям, дуже полюбляє з собачками погратися, дуже любить людей. Їде до нового будинку 6-річний пекінес Патрік. Його нова господарка Тетяна цілеспрямовано прийшла за цим песиком, побачивши його світлини у соцмережах. Фотографію бачила, тільки за пекінесом і тільки за ним прийшла. Мальчик, так? Так, тому що всю життя з'їжджала в пекінесах. І от із-за війни дівчинка умерла, у неї від зриву, серце, проблеми у неї, от і все. Тяжело дуже вона мені. 9 років прожила вона мені. І от без собаки не можу, не можу просто. Всього на виставці 40 собак. Вони різного віку, статі, розміру. Песики перебувають на перетримці вдома у волонтерів. Серед них цуценята, яких привезли з Херсонщини. Ці цуценята з мамою приїхали зі Станіслава. Військові привезли. Було 10, 5 прилаштували, залишилося 5. Хлопчики та одна дівчинка. Людмила, яка курує діяльність волонтерів, говорить, що цьогоріч організація прилаштувала понад 200 хвостатих. Більш за все прилаштовується це на виставку. Виставки – це прям топ. Інстаграм наш, ну, він вже такий трохи потроху розкручений, інстаграм прилаштовує. Буває таке, от нещодавно 20 свиня зі Станіслава прилаштувала Ірина Павліченко через групу Фейсбук, називається «Хочу додому». Прям один за одним через цю групу прилаштувались. Кожний раз по-різному. Буває таке, що люди просто знають нас, як зоозахисників, до нас звертаються наші знайомі. Всі собаки на подібних виставках оброблені від паразитів. Майже всі мають 2 щеплення і стерилізовані, говорить Людмила. Останні 2 процедури залежать від віку песиків. Виставка тривала понад 3 години. Прилаштували 16 собак. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.